Оце цукерка. Це тост цукерка. Це солдат. Це Україна. Це чіпси. Це Кока-Кола. А Миколай де? Це Миколай. Оце самоліт. Оце солдат. Ну що тобі стільки солдатів? Ну це просто мішки з піском, а це солдат, то за собі. Добре, а мішки з піском тобі на що? Себе бил. Щоб... ти думаєш, що Миколаєву в мішок його помістяться твої мішки з піском? Так. Так? І ти хочеш, щоб то все тобі Миколай приніс? Так.